Логічно, що Курсін програє цю першу свою дуель саме в Скандинавії, де він попрацював, де він, як стверджують деякі аналітики, деяких футболістів навчив грати в футбол і деякі команди навчив грати саме в футбол, а не в регбі. Златан! Через себе удар Златан! Охо-хо! О-ха-ха-ха! Златан Ібрагімович, що він робить? Що він робить сьогодні? Удар через себе метрів із 30. І це Златан, це лише він вміє так. Це чарівник Златан Ібрагімович, який сьогодні робить покер. Але який же ж цей останній четвертий гол? Це фантастика, ви таке бачили? Ну добре забивати ударом через себе, там, коли ти біля воріт. Але ось тут пробити так може лише Златан Ібрагімович. Ось цей матч